друзі, від новин. Власне, новинних до новин спортивних. У нас сьогодні у гостях спортсмени, які приїхали з перемогою до нашої студії, до Чернігова, і ми з ним обов'язково познайомимося. Але спершу я хочу вам нагадати, що ви можете поставити свої запитання, лишити свої коментарі у мережі Facebook «Ранок Сівер», набирайте латиницею, або ж за номером телефону 67 87 33. Я передаю слово Іванові, аби він також з вами привітався. Так, доброго ранку ще раз всім. В інтернеті пильнуємо, дивимося, що відбувається, і, звичайно, чекаємо на ваші коментарі, якщо вони у вас є. Якщо у вас є питання, також можете ставити тут. Будь ласка, «Ранок Сівер» знаходьте у Фейсбуці, там одразу натрапите на нашу спільноту. Ну і давайте не будемо багато розводити теревені, а одразу переходимо до наших чудових гостей. Так, друзі, сьогодні у нас у гостях чемпіон Європи з кікбоксингу Михайло Ярко та його тренер, заслужений тренер України Юрій Єрмілов. Доброго ранку! Доброго ранку, хлопці. Так, ну що ж, Михайло, спочатку вітаємо тебе з перемогою, але знаю, що ти ще й нещодавно повернувся з чемпіонату світу також. Тож зараз у нас дуже багато привідів для розмови, тож зараз будемо дізнаватися. От Михайло, це розкажи. Пояс, так, от Тетянку одразу зацікавив цей твій модний аксесуар. Ага, бляскальце, пояс чемпіона Європи. Так, розкажи. Там, ну, Гордій, за слово аксесуар можна і хуком зараз. Але ж є дівчинка. Ну, я про Таню кажу. Це ж таки. Таку красоту я привез з Германії буквально от недавно, до півтора місяця назад, 4 ноября я був в Германії. У мене був полупрофесіональний бой. Сразу, ну, как бы, это мой первый полупрофессиональный бой, это был бой сразу за пояс чемпиона Европы. Как бы я вышел на, то есть там был немецкий парень, который там есть лидер в своей стране. То есть, до этого он был чемпионом? Да, до этого он был владельцем этого пояса, получается. Я приехал к нему в город, как бы приехал к нему домой. Ну, собственно говоря, отобрал. Побыв и відібрав пояс. Класс. Да, то есть, ну, все происходило на очень высоком уровне. То есть, там, получается, было 1500 зрителей. Ого. Я пропоную зараз в Инстаграме проиллюструвати тими фотографіями. От. Такие вони чудові. Да, там, да, было, там было порядка 1500 зрителей, ты, получается, вот так вот выходишь по этому подиуму, тебе включают музыку, то есть играет музыка, так выпускают дым, то есть много людей, все кричат, все визжат. Ну, правда, не понимал, там, скорее всего, не за меня болели, а за немцев все. Ну, все равно было приятно, то есть, ну, выходишь ты, ну, на эмоциях я выходил просто, не знаю, был такой, ну, такого у меня никогда не было еще даже такого выхода. Так, в Украине в такой атмосфере еще. Да, ну, правда, атмосфера очень такая напряженная, потому что, ну, как бы ты выходишь, ты знаешь, ты не в своей стране, ты знаешь, даже ты не в своем городе. То есть все участники, ну как бы не участники, все зрители болеют за твоего соперника. И судьи местные все. И судьи местные, да. И как бы, ну, такая напряженная атмосфера. Ну, в таком, в бою, как бы недосрочно. 5 раундов по 2 минуты, как бы я выиграл. А кто твой спутник, как его звали? Его звали Аморим Даграца. Ну, такого не чую, але все ж таки расскажи трошки нам про бой. Бой был такой, ну, очень насыщенный, как бы. Первый раз, как бы, это все-таки, ну, без защит, без шлемов, как бы, ну, очень много травм. То есть я... Трошки расскажи, это напівпрофессийный, вот чем отличается от профессийного? Это, ну, он отличается, в принципе, только количеством минут в раунде. Получается, титульный бой был 5 раундов по 2 минуты, а по профессионалам, как бы, обычно за титульный бой 5 раундов по 3 минуты. И получается, и там только, ну, это был раздел К1, и там у нас было запрещено вот, в полупрофессионалах бить коленом в голову. Только коленом в корпус можно было бить. А также, в принципе, все те же условия, что по профессионалам. И немає захисту, так? Да, нет защиты, как бы у нас только, ну, бандаж на пах, перчатки и капа. Больше ничего нету. Ну, как бы бой такой проходил насыщенный, как бы первый, второй раунд я набрал такие, ну, быстрый очень, ну, темп такой поднял. Получается, в третьем раунде вот так вот я что-то немножко так подсел, то есть, ну, у меня как бы я так почувствовал, что я устал, как бы ринг там такой, ну, мягенький был, ну, не сильно удобный. Я чувствую, ноги забились, руки забились, мне как бы в первых раундах руки подбивали. И получается, я думаю, уже в третьем раунде такой, ну, такие были мысли, когда бой закончится. А потом так вот в четвертом, пятом раунде я только начал набирать обороты, знаете, как второе дыхание открывается. И так вот пошел набирать темпы, в пятом раунде такое ощущение, что я в первом раунде был. Ну, вот так вот я выиграл. Как бы выиграл единогласно, как бы не было сомнений там. Но все равно было, да, такое опасение. В Германии, говорю, выиграть на их территории и с ихними судьями, говорю. А от ви, як тренер, як оціните взагалі от Михайла та його суперника? По-перше, знаєш, Гордій, я б запитав спочатку, ви рахуєте, який це за рахунком ваш учень, вихованець? Бо я знаю, що ви, напевно, вже сотні таких зростили серйозних бійців. Ну,
Я его же настраивать надо. Каждому спортсмену говорю, находишь какой-то ключик. Ну, с ним ездил Роман Луданик. Я просто там не смог поехать. Ага. Ну, он, я думаю, справился со своей задачей как тренера. Правильно? Подсказал тебе всю. Я думаю, правильно все было спланировано и подсказано. И я говорю, видите, бой выиграл единогласным решением. Даже там не было никаких вопросов к нему. И благодаря вот своей, говорю, выдержке и цели. Цель поставил себе. И вот сейчас он выполнил норматив. Вот на чемпионате мира был в Минске. Сейчас ему оформляем, Мише, документы на мастера спорта Украины международного класса. И вот сейчас благодаря этой победе его и на Европе, и на мире, сейчас вот уже к нам внимание совсем другое. Вот был у нас начальник управления Андрей Дерзимля, и мэр пообещали нам предоставить эти татами. И вот выполнили эту свою, говорю, эту нашу просьбу. И сейчас вот у нас новые татами. Сейчас вот еще вопрос решается о горячей воде. У нас там уже приобрели. Это проблема вообще вечная. Да, ну не было горячей воды. А сейчас вот бойлер нам, и я думаю, в недалеком, вот на этой неделе, может, уже установят бойлер. Ну, ребятам после тренировочки надо помыться. Ну, гігієну соблюдати. Ну, тобто, так що заслуги Михайла не пройшли непомічено. Його побіди – це і внимання, я бачу, вже к нам, к нашому виду спорту, і обласна федерація вже к нам відноситься, ну, допомога, чувствується допомога. І ребята от наші поїхали, у нас їздило 4 чоловіка, і всі приїхали з медалями. Это вот Миша, 2 золотые. Це на чемпіонат світу, так? Это мира был вот. А чемпіонат мира, так? Мира был в Минске с 29 по 4, по 3 декабря. И Никита Кривоус стал чемпионом мира среди юниоров, и он выполнил норматив мастера спорта. А там еще у нас один Пинчук Дима тоже стал чемпионом в одном разделе. И наш ветеран ездил, Шрам Сережа, который вот тоже стал там призером. И вот тоже ему сейчас оформляем документы на заслуженного мастера спорта. Парень заслужил, он 2 раза был в АТО. И еще вот сейчас еще и выступает. Так что я думаю, за его заслуги надо ему присвоить. Вот сейчас документы оформляем, дай бог, я говорю. Это мечта его сбудется, что заслуженный мастер спорта. Так, Михайло, трошки розкажи про свої бої. Ми так зрозуміли, що з чемпіонату світу ти навіть 2 золоті медалі. Да. Трошки розкажи про свої бої. А у нас же розділи різні. Да, в різних категоріях. Ну, получается, как бы, ну, после боя в Германии, как бы, ну, надо было восстановиться, потому что было очень много травм. Я, честно говоря, переживал, что до чемпионата мира просто, ну, не успею восстановиться. Но получается, там, ну, кое-как восстановился, там, заморозок с собой понабирал, чтобы ноги, если что, отмораживать. Ну, как бы, ну, я скажу, что уровень был такой, ну, достаточно серьезный. Как бы более такие, больше было стран, вот это с СНГ. Как бы, ну, у нас все, как бы, и славяне наши, они, как бы, считаются одни из самых, ну, сильных кикбоксеров. Ну, и я провел где-то порядка 6 боев. Все бои выиграл, ну, как бы, единогласно были. Ну, как бы, нокаутов не было, но были технические нокауты, то есть, да, ну, все. Нокдауны были. Ну, уверенно выиграл. Да, я скажу, ну, намного легче относительно от полупрофессионального боя. Там вот, когда отбоксировал 5 раундов по 2 минуты, и когда выходишь боксировать там 3 раунда, ну, 3 по 2 или 3 по 1,5, ну, как бы не ощущаешь такой, ну, тяжести. Чувствуешь, что можешь там растянуть свои силы и распределить. То есть, ну, это в аматорах было, так? Да, это было, да, получается, по аматорам было. То есть там, ну, в финале такой тоже у меня интересный бой был с этим, с иранцем. Ну, тоже, как бы, иранцы, они такие сами по себе, получается. Они, как бы, они, может, ну, такие, не такие техничные, как мы, но они вот такие, вот, мы их называем духовитые. Ну, вот у них, вот именно, вот, у них дух, вот они там, ну, могут пропустить, могут там дальше лезть драться. Ну, вот, такой один из самых сложных боев было, получается, вот, с иранцем в финале. Как бы, тоже, ну, я его потрепал тоже нормально. Ну, и вот, собственно. Так, ну, ось такі, такі медалі. Вот медальки, так. Ну, тоді, ну, тоді треба потримати, щоб оператори встигли навести фокус. А в цей момент я би попросив, напевно, щоб ти порадив, які основні в тебе
ну, не знаю, твоє кредо або твої поради тим, хто бажає теж йти в спорт, і в бокс, в кікбоксинг і взагалі? Ну, поради взагалі, новачкам, так, або молоді нашій. Взагалі, ну, совет новачкам, да, как бы, в первую очередь, как бы, ну, это такой совет более по жизни и по спорту, как бы, ну, целеустремленность. Вот всегда, вот, ну, если вот, допустим, ну, у кого-то не лежит душа к спорту, вот бывает, ну, зачастую родители отправляют своих детей там, ну, с раннего возраста на какие-то секции, но они то просто не хотят ходить, там, ну, ходят через силу, там, то прогуливают, то это, ну, вот. Это целеустремленность, это если, ну, целенаправленно кто-то захотел идти на тот же самый кикбоксинг. То есть надо идти, как бы, и там, может быть, там тяжело, там, каждый день, там, ну, не хочется утром просыпаться, идти на тренировку, там, ну, или еще что-то, какие-то другие проблемы. Тут надо вот каждое утро вставать, вот так вот, все убирать в сторону, вот, ну, идти на тренировку, вот, и продолжать. Как бы, ну, это есть самое основное, на самом деле, потому что вот многочисленные повторения, они, как бы, дают результат. А если, ну, кто-то там ходит на какую-то секцию, там, 3 дня походил, 2 дня не ходит, ну, понимаете, да? Ну, так, це не серйозно. Це не ну, серйозно. Що ж, Михайло, хочемо ще раз тебе привітати з твоїми перемогами. Спасибо. Ти дійсно заслужено отримав ці пояси, ці медалі. Так, сподіваюся, наступного разу ми побачимо тебе з новим поясом, з новими медалями, з кубками, можливо. Так, дякую, що прийшли сьогодні до нас, а наша програма продовжується. Ну, так. І, по-перше, треба зробити тут невеличку такий анонс. Ми зараз подивимось невеличкий сюжет. Сьогодні святкується День Андрія. Я думаю, що ви всі вже це знаєте. Це таке народне християнське свято, яке вважається Днем пам'яті Андрія Первозваного. А також воно співпадає з народним святом, на який проводяться певні народні звичаї. От, наприклад, до нього приурочували андріївський обряд калиту, суть якого полягає в переведенні юнаків і юнок у дорослі вікові класи. Зараз ми подивимось у виконанні діточок. Завдяки нашій Нелі Майстренко, яка зробила такий сюжет у себе в передачі «Дивовижний калейдоскоп» і поділилася з нами, щоб ви побачили, як треба калитувати, скажімо так. Давайте подивимося. Щось, голубко, сумно стало. Може б ти ще заспівала? Все забула, як на лихо. Справді, сумно в хаті, тихо. Може б молоді згадати? Ой, не зможу танцювати. Обережно, не стрибай. Про радикуліт згадай. Знаєш, що тоді, рідненька? Молодь клич на посиденьки. Калиту неси скоріше. Все ж нам буде веселіше. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина. Калина, калина, коварні сюбрики калина. Та ви ж не тої співаєте. Калина, калина, коварні сюбрики калина. Thank you.
Калита. Пане Калитинський, на Кочубі Кочубинський з Калитою Калитинський швидше не зівай. Калиту кусай. Гей, милий Микола, на Кочубі Кочубинський з Калитою Калитинський швидше не зівай. Так, друзі, ранок на Сіверцентрі продовжується. І знаєте, наш Іван так довго працює на цьому телебаченні, що пам'ятає, що Нелі Ярмоленко ще колись була Нелі Майстренко. Тож це був сюжет Нелі Ярмоленко, і їй допомагала у створенні цього сюжету Любов Сащенко. Вона зараз там замдиректора Чернігівської школи номер 3. Ну, а ранок на Сіверцентрі продовжується. І, Іване, тобі вже слово. Ну, скажи щось. Ну, по-перше, я нагадаю, що ми інтерактивні. У нас є Facebook-спільнота «Ранок Сівер», шукаєте в інтернеті. І от поки я це тут розповідав, наш наступний гість Андрій Терещенко, бо сьогодні ж Андрія, вже тут постив у нашій спільноті фотографії. Тож, друзі, бачите, у нас все відбувається миттєво. Фото, коментарі, бекстейджі. Долучайтеся до нашої спільноти і будете знати значно більше. Ну, а я вже представив нашого гостя. Зустрічайте, Андрій Терещенко. Багато можна що про нього сказати, музикант. Але він це зробить сам. І там, ну, просто в нього багато іпостасій різних. Сьогодні він в іпостасі мандрівника у нас. І Андрія. І Андрія. І Андрія. Зі святом вас. Так, зі святом, по-перше. А, по-друге... Хоч кого сьогодні можна справді привітати зі святом, так? Зі справжнім. Зі справжнім святом. Так, Андрію, ви були у нас десь влітку, десь нещодавно після от прийняття цього очікуваного, довгожданного, бажаного безвізу. І ви тоді давали нам різні поради, лайфхаки, куди їздити, що робити, як дешевше. Але самі з того часу вже встигли наподорожуватись от... На момент грудня вже вам є що нам розказати цікавого. Тож ми вас слухаємо. Ну, хтось мусить підтримувати Європу, чому б зробити це мені. Десь приблизно місяць тому, якось ввечері мені чогось було сумно так, і я зранку пішов на роботу, написав відпустку за власний рахунок, щоб все було законно. Потім поїхав до Бориспіля, поки я їхав, я забронював квиток до Парижу, і десь о 4-й дня я вже був у Парижі. Ось така, такий плюс є у безвіза. Тобто реально нема проблем, не потребують там, щоб у тебе рахунок був великий, не кажуть там, покажи гроші, хто ти взагалі такий. Ну, можливо, у людини є великий рахунок, але про це не культурно говорити. Ну, давайте про це поговоримо. Ну, дійсно, отак от просто thank you і... Можуть запитати, мають повне право. Я бачив таке, як людей питали про це. Але, наскільки я знаю, там з 10 тисяч лише 17 завернули, і то з ними потім все вирішили. А в мене, коли питають про мету візиту, то я відповідаю завжди однаково «Just for pleasure», тільки ради задоволення. Цікаво. Ну, я знаю, що сьогодні в тебе буде певний івент в одному з хостелів, да, Чернігова, скажімо це так. Ти будеш зустрічатися з людьми, які теж бажають подорожувати. Що це буде, про що будеш розповідати? Так, дійсно, час від часу. Я проводжу безкоштовні семінари в нашому місті для всіх бажаючих. Я там даю конкретні практичні поради. Тобто нема сенсу розповідати,
яка там була красива церква, або який там неперевершений краєвид. Ну так, люди поїздять, да, і побачать. Побачать, да, так, можу погуглити. А конкретні поради ось саме на цей день, на цей тиждень, я їх якраз і планую. І я і сьогодні запрошую, але і до того, можливо, що це буде останній такий семінар в нашому місті, тому що є запрошення з інших міст, а ну просто мені ж треба ще й працювати колись. Та нащо вам такі дурниці? Ну, трошки, ну, наприклад, давайте трошки відкриємо занавіс, от, що сьогодні будете розповідати. От, може, не всі якщо, сьогодні якщо зможуть ми не, прийти. Так, не так, потрапимо, вже... от що ви будете розповідати сьогодні? Які лайфхаки? Дякую. Є завжди анонс цих подій, які я викладаю на своїй сторінці на Фейсбуці, але основні три питання. А от ми покажемо одразу, дивіться, ось він, ось він. Андрій, точно, навпроти якого ж такого дуже відомого місця. Може це, може це Амстердам, а може це Лондон. А ні, це Мулен Руж, Париж. А що, так все було погано, що одразу... Ні, просто не хотілося робити традиційний знімок. Я до Мулен Ружу. До речі, там гарне шампанське, рекомендую. Але ж там вхід... 140 євро. Да. Але я ж педагог, я заробляю достатньо. Так, зрозуміло. Ну і що там до лайфхаків? Все-таки так, трошечки. Да, все ж таки. По-перше, найкращі поради стосовно авіаквитків на сьогодні. По-друге, ваші реальні права, якщо у вас якісь там негаразди з перелітами, це має значення. І країни, до яких я не раджу їхати в Європі. Такий опа, зовсім незвичайний. Так, а можна отут зупинитись тут, трошечки, да, якщо можна? Тому що зараз, ну от Різдво, тобто у людей, ну якісь довготривалі вихідні, і може хтось зірветься і якраз в Європу поїде, бо швидко можна, ну і недовго. Тож. Я хочу сказати, що я ні в якому разі не виражаю своє ставлення до громадян цих країн. Це лише моє особисте бачення, да, як мандрівника. Як на мене, недостатньо уваги Румунія. Я не хочу Івана зобразити. Ні, ти знаєш, я був у Трансильванії, от там чудово. Да, дійсно, коли їдеш там з півночі, то так десь бачиш всілякі і там, ну, і такі жебраки, там все, що, ну, все як має бути. Там от коли вже в гори заїжджаєш, і там починається Брашов і навколишні місця, от мені там сподобалось. Дякую, але просто, як на мене, це все можна побачити і в інших місцях, і в більш концентрованому варіанті. А так, ну і замок Дракули. Замок Дракули. Але він не справжній замок, ну, Дракули, це туристичний об'єкт. Дракула там об'єкт. Був. Ну, так. Був. Коли він був князем, графом, він там... Був. Так, ну дійсно, на людей з непідготовленою психікою це можна якось впливати, звичайно. Але мені вже 46. Так, і друга країна – це Молдавія. Хто був в Молдавії взагалі? От хто там був? Що там? Наш земляк Роман Іванцов. Якщо чесно, це якісь залишки колишнього Радянського Союзу, без жодних цікавинок. Добре, а от щодо позитиву, знаєш, от всі чомусь, от коли потрапляють, ну, до Європи там починає там Польща, потім там мріють потрапити до Франції, там до Німеччини. Але ж є такі країнки, які в принципі не дуже популярні, але цікаві. От які? Люксембург. Я там був нещодавно. Зараз я одразу ілюстрацію. І я принципово хотів туди потрапити вночі. Що сподобалось Андрію Терещенку у Люксембурзі? Увага на екран. Це я. Сніговик. Да, так, це от, в листопаді. Андрій, у нас з'явилося бажання зустріти старість у Люксембурзі, тому що це, ну, от якраз така суперкомфортабельна, суперспокійна така собі місцина, де за дві години можна бути у різних чотирьох країнах, які її оточують. Звичайно, але я достатньо закоханий в наше місто, тому я вже зараз зустрічаю старість тут. Відчуваю себе неперевершено. Добре, окрім Люксембургу, є ще якісь цікавинки, так? Я просто хочу зазначити стосовно цього позитиву. Людина бачить те, що вона хоче побачити. Якщо ви хочете побачити в Парижі афроамериканців лише і арабів, то... То ви будете бачите, повністю, да, задоволені, їдьте в Сен-Дені. Це такі... А якщо ви хочете потрапити до Амелі, ви потрапите до Амелі. Ілюстрація на екран. Ти як знаєш, Андрій, як знаєш, я одразу на це звернув увагу. Ні, він просто пам'ятає, в якому порядку викладені у нього фото в альбомах у Фейсбуці, і він отак і розказує. Прокоментуй, що це за місце.
Є така чудова французька мелодрама, яка має назву «Амелі» з Одрі Тату. Угу. І вона знімалася в цьому кафе. Ну, частково. Да, ну, да, сцена, де працювала ця Амелі Одрі Тату. І тому я, коли перший раз був в Парижі, я не зміг потрапити, бо там великі черги і так далі. А тут прийшов, сів на найкращий столик, і оця крем-брюлешечка така вкусняшка. Так, стукали ложечкою. За скільки десятків євро вона? Небагато, здається, на рівні 12 євро. Ну так. Це з кавою. Головне, там не думати в гривнях. Які, може, ви відчули чи то розчарування, чи то, ну, знаєте, брак емоцій в плані своїх очікувань? Наприклад, от коли їдеш до Парижу, напевно, очікуєш на чогось неперевершеного. Їдеш там до Лондону. Ну, от я маю на увазі таких розкручених місць, і от в яких ви побували і зрозуміли, що, ну, все можливо не так. Наприклад, розчарування черги біля Ейфелевої вежі. Так, я, до речі, так і не піднявся на Ейфелеву вежу. Вот. Це саме. Ну, тому що це розкручений бренд, дійсно. Справа в тому, що дійсно Париж, я розумію, що скажу зараз снобістськи, да, не той вже Париж. І треба їхати до провінції. Якщо хочеш побачити тобто Францію. Тобто це Прованс, можливо, так? Звичайно, так само як Гоа, це не Індія, лише географічно. Так, і справжня Франція – це провінція. Ну так, а щодо іншої частини світу, скажімо так, можливо, кудись хочете ще до Азії потрапити? Чи там вже складніше? Ви відчуваєте, ви все відчуваєте. Сьогодні зранку я прокинувся і перевіряв квитки до Бірми. Ну, зараз вона називається М'янма, бо Qatar Airlines зараз розпродаж влаштовує. Тобто, сподіваюся. І реально от такі лоукости, ну, я знаю, от, наприклад, теж наші гості колишні, КВН-ник Артем Широкий, от вони потрапили зараз до Кракова і потім щось там за 7 євро до Берліну долетіли. От щодо таких от варіантів. Мій особистий рекорд якраз рік тому. Я за 100 євро мандрував Європою протягом тижня. Всі 100 євро в мене вийшли усі. І автобусні перевізання, і літак, і проживання, і їжа. 100 євро на тиждень. Так, а де моніторити взагалі такі дешеві пропозиції? Приходьте на семінар. Андрій Терещенко, бачив латиницею написано? На безкоштовний семінар. З Андрієм можна багато говорити про різні частини світу, тим більше колись ми навіть робили такі спільні репортажі про ту ж Азію, коли ви там і тарганів куштували, і там все що завгодно. І Америка, теж у нас така мрія зробити про це репортажі ще попереду, я думаю, у нас таке. Але ж сьогодні все ж таки свято Андрія, і ми коли розмовляли про візит, ти казав, що щось маєш обов'язково розповісти про це свято. Давайте це зробимо. Так, якщо загуглити, то можна подивитись, які саме традиції вважаються найкращими у полісян. Але я хочу зранку запропонувати те, що перевірено власним досвідом. Для цього мені потрібна одна заміжня дівчина, виходячи з того, ну, з виразу вашого обличчя, ви заміжня. Ну, ось. Дякую. Бо ви... А я на дівчину не схожий. І один юнак, який юнак. Нам потрібен, все ж таки, неодружений. І я знаю такого хлопця. Мені підійти до тебе. А краще до заміжньої дівчини. Ми, можливо, поміняємось місцями. Немає, так, немає так, ми з Іваном ну, зараз міняємось місцями. Іди, юнак. От такі, такі у нас експерименти. Ну. Так. Ух ти, у вас тут тепленько. Тепленько. Ти стільця теж нагрів. До справи. Я впевнений, що свого часу у вас будуть чудові діточки і всьому свій час. Але якраз сьогодні ми це і з'ясуємо. Хто і в якої кількості. Опа. Да, для цього ви зараз у Івана повинні стиснути по черзі біцуху, а ти ж напруж так, як слід. Ого, від початку на лівій руці, руці, потім на правій. Ага. Якщо, стоп, якщо найбільш така кріпка біцуха буде на лівій руці, то першим у вас буде хлопчик. Якщо на правій руці, так, звичайно, то дівчинка. Якщо однакові за місцю м'язів, то двійко. Ну давай. Спочатку ліва, так? Давай, там. А ти зараз до кістки заявиш так.
Я давно не був у залі, це точно. Так, то однозначно ліва. Ліва? Ну, ти це спеціально зробив. Тоді очікуємо на дівчинку. А я коли... не знав, що в мене ліва міцніше. А коли це вже від Івана, а від вашого чоловіка залежить? Ну, дійсно. А мені що, як поворожити? А. Що мацати треба там? Ну, мені ж це ж колись треба знати, хто в мене буде. Іван, там є інший варіант, але я педагог, у мене сьогодні ще зустрічі з дітьми, я не можу цього телебачення сказати, що треба тобі мацати. Можна сказати так, у тебе просто все буде добре, а в мене буде дівчинка. Так, ну, а взагалі, свято Андрія, і, до речі, я знаю, що сьогодні ще одне свято, до якого, в принципі, ти так, скажімо так, трішечки причетний. Вчора розпочалася Ханука. Розкажи, чому ти причетний? Я українець до п'ятого коліна. Терещенко, цим все сказано. Але я багато років викладав музику у нашій чернігівській єврейській школі. Керував єврейським музичним ансамблем. І зараз він виступає з програмами, до речі, не лише в Чернігові, навіть не лише в Україні. Саме якраз з єврейською музикою. Ну, подобається мені. Тому Ханука для мене також свято, як і для кожного українця. Ну, ти ж є заслужений діяч, як ти? Правильно? Заслужений діяч мистецтв Єврейської ради України. Ух ти! Тобто ти в цей один день, ти спочатку там проводиш ворожіння на Андрія, калитуєш, а потім ставиш другу свічку. Це називається демократія. Так, ну що ж, це чудово. Я так розумію, що у нас ще є трішечки часу. Давай ще раз зазначимо, що сьогодні повертаємось до тебе як до мандрівника. Скажемо, що в одному з хостелів міста Чернігова. Що буде? Як тебе знаходити там в інтернеті? Чи як? Якщо ви зайдете на Фейсбук, ну це така соціальна мережа є. А, одна там... із соціальних мереж. Да, одна з... Зараз ми навіть тут покажемо. Да, то там є Андрій Терещенко. Андрій Терещенко можна дати навіть на екран зараз. О, Гордій, ти розібрався з комп'ютером. Так, Іване. У вас є доступ до мережі? Так. Так, новий учасник нашої групи, до речі. До речі, да, вже зі сьогоднішнього дня в нашій спільноті «Ранок Сівер». Тож, сьогодні о котрій що? Завжди о 19:37. За київським часом. Відбудеться, да, безкоштовний семінар під загальною назвою «Подорожувати легко», де ви отримаєте поради, як подорожувати бюджетно і комфортно. А ще дешево, смачно і з великим задоволенням, як це завжди робить Андрій Терещенко. І ти обіцяєш, що ти все ж таки розкажеш, на яких сайтах, де дивитись, які кращі букінги, бо якщо ти просто полізеш в Google, то там буде... Багато всього, але є такі якісь в тебе вже чіткі такі стежки. Звичайно, я даю виключно практичну та корисну інформацію. Вода нікому не потрібна. Ну що ж, на цьому... Інформація прозвучала на правах реклами. Таня, так не можна говорити. Давайте подякуємо Андрію, що прийшов. Обов'язково десь взимку ще поговоримо, куди можна взимку подорожувати. Запросимо тебе наступного разу. Ну, а у нас продовжується «Ранок на Сівер-центрі». За кілька хвилин будемо серфити по соціальних мережах.